Боже здоров'я, Петре! І не будь такий твердий, правий! Продай мені це місто, Петре! Ні! Не продам! Кажу ти, продай мені, як мене продаш, то я ти то возьму у тебе, то довг, що я маю у тебе! Думай собі, що то добре! Не будь такий, правий! Гостротарі на дні, де? Піво, пір!
Ale tady má stát hospoda, kdybyste byli chytrý, kdybyste něčemu rozuměli. Spojem, spojem. Co chceš znovu od mene? Jaké se by rozdumal, prodáš si, neprodáš? Ni, neprodám. No, tady ty už jen sobě podumuješ, co ty máš robit. A dít mi šabas, a dít mi šabas. Так далі. Я що можу робити так? Мусиш тяжко. Робити, Марійко, бо ми на тося родили. Роби, що не робиш, не хочеш робити. Чорт, а видите, які маю руки, ну. Роботу не доробити. То є робота з бабами. Ну, чорт. Як хижу збудуємо? Чорт, вам годен доказати вже тут. Видите, я, ну, та як можна бити такий так? Марійко, так далі не можеш. Хижа має бути докончена. Я мушу йти до лісу на роботу. Не маю часу тут робити. Найняв бим роботника. Та де його візьмеш? Всі йдуть до ліса робити. Та вийшла, кой би хотіла робити. Та дюшитки не дими робити, останеться тільки Данило. Що таке? Ах, Боже, Боже, то є тяжкий хрест. Добрий день. Данило. Ну так, підемо до мій. Слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Треба мій роботника. Хижу ставити, то би міг. Так, ідім. Та ж ми це так, сусіди. Добре, добре. Так, хижі, то виєднам. Добре. Заплачу тобі чесно. Хай буде. А роботи много не буде. Так, Данило, все одно мусиш чекати за роботою, аж будуть пускати дараби. Оставайся робити у мене за дешеву ціну. Я би міг робити на своїм, однак не хочу вас окрадати. Зроблю вам все якнайдешевше. Добре. Просим тебе, я мам іти за 3 тижні свадьбу, і ще не ніч готово. Роза, я хочу etwas zu sagen, einen Einfall. Ma? Ja. Роза, als ich schon bald schaue, ist die gein, aber ist die nicht gein. Was willst du? Ich will kaufen Bierzeug sein Platz. Teue Bars, feine Mister, Hesgwitz, willst du mich muchtam postavit z Karlsmund. Sehr, sehr, Zwischen Schabes, die willen Davonen, umfangen, Schwulem Aleichem, Aleichem Schwulem, Malachai Aschwulei, Malachai Aschwulei, Malachai Eilei, in Meilech, Malachai Amluchem, Akudeus Burechi. Thank you.
Брате, не лиши нашу маму саму дома робити. А, не журися ти тим, брат. Та я знаю. Ну, так правда, то лиш так Ти любиться ти вечеринка? Дуже красна вечеринка, файна. Першку! Петро Бірча, як я собі роздумав, продаш ти ту хижу чи не продаш? Не продам. Каному дика. Thank you.
За один тиждень маєш обговорити, геть але роботу. Кого? Петро Бірця. За що? То я не зроблю. Але, хлоп, зроб мені того чоловіка. Або вправо геть з тої роботи. Я тобі щось полів з того довгу. Хоби я це не бояв, бо мене він ще не вбив. Та з людьми ще те вирадив, та з людьми вбив. Чоловіче, не бойся, люди тебе не б'ють. Зроб мені то-то. Дуся дивити, а що ми паки з довгу злівиш? Ми ще вже вдома в углах ховив мене. Добре, дуся дивити. Добре, йде те я. Сама дома. Так і за мною буде дома й Олена. Не дали бісти ви мені губичку, просимо вас. Дайте мені покой, дайте мені покой. То хочеш, коренник?
намери то не викликає. То ти хочеш мене бити? Ти мене маєш поважувати. Я тобі даю виробити. Пане Кероне, просим вас, не сердитеся. Ще видите, що це молоді люди. Тихо! А мовч! Ну йо, маєш розум тера вилай? Ну йо. Добре. Як ся маєте, молода панічка, уж є постраховий. Уж не маєте страх такові, йо? Ну так, хлетінько. Прошу вас. Ну так, ходьте. Я тут мила. Так дайте то хавіці. Бери. Доку я даш, то й куплю, так то вдалеч. Петро, тебе стане цукору вдарувати.
прошмураваш таку праці? О, то я такий чоловік, знаєте, не сполегливий. Я їм це любив в нього і зботи таку. Шугет. Буде за солонину до Розвертала. Добре, друзі. Дай на фрау махтем алес цу грунда. Солонина вонит. Дві солонина вже. Коняча. А рік сте тобі не мусив сте то купувати. Є. Дайте мені. Диме не дашто. Еде на чорта. Як се маєте Маргітку, що є хава? Маргітку, то ви ще на мене сердите. А ти видите, що я вам щось принус. А просим вас, дійте ми спокій. Ну я оце з вами. Держави, кораця відстава. Де на дявола ти, дявола? Co kážeš i cvi solonini? Nič ne kažu. Solonina dobra? Ja tam kažem. A evo solonina dobra ideš van? Maj zorilku, ideš van. Dobru zorilku, fajnu, lacnu, a silnu, všetko dobre je. U vas to je niter zorilka? Paru korun. Paru korun? No jo, tak dobre. Ja možeš ćeo dobrati maj burs. A daju vam za odatku. No, dobri. A, lišaju si tu soloninu tu i kupak, za nju pride Petro Birčak. Dobri, dobri. Hava! Kerone, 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 Itko, Kerone, Itko, Kerone, ne, Itko! Teďku pamětaj, co jsi zrobil. No. Od tebe nepínem, vidíš? No. Maj, co jsi nám trebalo? A ty jsi taky durák, že jsi jim tak vadil? No. Trebalo co nám toho? Дай Боже, добрий день, Розенталі. Дай, пане Боже, дай вам. Я прийшов за тою кероновою солониною. Та маш. Де є? Бери. А веце, щоб ми такі веці не носив до мого дому. Бо я мам свої старості дось. Ех, кожна своя горба. Я мам веці старості, як ти, а дось мам, іди. Ну, дай Боже. Там, іди. Ми завістовуємо. Ми будемо прийти.
6, 7, дай Боже здоров'я. Діду, ту і солонина на обід. І мені я там уявлю. Що, смердить? Смердить. Це ми маємо їсти, мав? Це Герон таки нам купує. Дивіться. Раз ми її взяв. Добре робимо. Добре маємо їсти. Герон таки робить. Дивіться, люди. Бачите, що то є? А раз ми його взяв. Як це може бути? Подивіться сюди, подивіться. Чорт її найдіть! Ходім! Ходім! Дивіться, люди, чи не правду я кажу? Як це може бути? Ходім до Херона! Кероне, тато апарта моц відділава. Живі кресло в ціні. Стрнеме їм. 20%. То не пуйде. Musí to jít. Dáme jim cigarety, pořádě najíst, kořálku a bude to. Až budu trubutník chodit, je všechno jedno. Jiným to dej. 20%. 3% jsou pro tebe. No? Já to spróbuju. Jdeš? Do. A promluv s nimi. Dobré. Já si tady ještě něco spočítám. No, teď to vypadá jinak. Až bojem. Перше буде купувати. Дай Боже, Резентай. Дай Боже і вам. Прийшов по ту зарілку. Добрі. Де є? Добра зарілка там є. Ось це файна, сильна. Тут є. Класно. Де є робота з зарілкою? Бери. Бувайте здорові. Бувайте здорові. Заходи, Петре, в обіме даш то. Дай Марці горілку. А ну, наступте мені. Дай Боже. Ми
батько дати. Ну і фірма мені дає відповідь, браті. Пало дерево дуже. Та дає нам процент, 30% з нас істі, а дуру. То я шкода нас велика. Ну а я вам казав так, щоб легла б тут 20%. Та як думаєте, браття, мені вже є, то знаєте. Ну, та ви знаєте в тому, та дивіться, бо нам щось було. Ну та май добре нам щось, як не чужати, знаєте. Та ми то й мусимо прияти. Добре. Не видіте, що буде. Гаврило, хай на керона. Ти чув, Саша? Хоче нам знизити платню. Хоче нас шалувати. Нігня, іди на ватру до сусіда. Іду, іду. Звертаюся з молодою, а й красною, а й працьовитою, а й побожною дівкою. На вас Пан Бог поблагословить, а й вас живуть, а й між вшитками ізраїльтянами. То достане? Дай ма, Господи, шитко нове. Що ми ставу? Петро Бірча. Вас гайст Петра Бірча. То ви був Бірчак блазен, гдиби вам то був ставєр. А то пак ті то дає нам так? Що мам робити? Он ми довжен. Можете ся завести ту до книги. А я мам хижу і корцму у сесію, а то шіцько добре. Магазини в Оланці напомняли, а вуці, або у вас волос на 10 тисяч, а кожна вуча, або мала по двоє, або троє ягнят. А Марго, у вас волос на 10 тисяч, або у вас, ваша старшина, радість мала, а жийте. А як се буде менувати та наше господа? Та преці мусі від нас імено. Туриста гай. То не йде. То діла. Турист дум. Дай Боже здраві. Дайте мені папір та й цукру за яйця. Ту маєте.
Будьте здорові. Послекні усе час кілю, м'яр бісе пусті. Ну я подивлюся, кілько часу є. На файронт! Чому він там звінить? Може, не хоче чекати. Є з тимі керон? Ано. Але позор! Наступи! Рабін сказав, хто кує з Карпат, то Бога ображить. Yeah!
вони ще не дивиться, от того прийшли люди, та напилися маленько, дурілька, слухайте, то не чи то я угрехаю на дурі. Зараз так прошу вас каву. Люди! Люди! Робимо порядок, а ще по-доброму, то по-злобу, бо маємо право на то. Будьте геть! За мною! Показати, що вам буде мати добре доду, все буде в порядку. Ти до того з Kolochava? Що є нового? Петро, шуй! То я! Я йду прочту. Дякую, не треба. Це вправду дивний хлоп. Ко? Про. Петре, дай мені дерево та пориці. Право дерево. На ніво, на ніво. Ліво, ліво! 20% йде долу. Просím тě, kde chceš žít těch 20%? Podařilo se mi snížit výrobní náklady o 20%. Jak se ti to podařilo? Snížil jsem o čtvrtinu dělnické mzdy. No, snadné to nebylo. Měli jsme divokou stávku. A kdyby nebylo Kerona Herzana... No, Hugo, ty jsi obchodník. Ty jsi národohospodářský talent. A to se nestýdíš ještě sem přijít? Jdi s tím k tatínkovi. Rozentáliu, pročítajte mi se písmo. Dajte, počítám. Andrej, znáte, co to je? Milý Petro, Marijka te pozvadila ze Danilom Oljana. A bojš nič? Nič. Daj mi ni zorilky. Dám se platit. Na dolg. Ne, nemožno. A, na dolg. Nemožno. No, to je gešefty. To je gešefty. Co si mu to čet, tatínku? Co to bylo? Ale žena ho podvádí. Přijde do domu, ta ji zabije.
Забиє. Тоща стала. Вони приходять, а що буде? Ага.
Хвала Ісусу Христу! Ой-ой-ой-ой! Вже дарабо приправлені, уже в найвищий час є тобі. Я вже йду. Малом всього. Слава Ісусу Христу! Слава, Христу. Богу, за тому! Хто діє мамка? Здорова, Богу, дякувати, здорова! Слава Ісусу Христу, Петрику! А що казала Марійка? Нич! Thank you.
Ты знаешь, что я с Данилом? Co je s tebou? Nič. Adame, vlastně nic nevíš. Já to všetko znaju. To si jenom myslíš. Otě, kde člověk nic nerozví. Tady člověk jako prodane. Petro Birča koupil mého brata Danila. Tak teda mě řekni zase něco jinýho. A jak jsi na to přišel? Já to už znaju. Já se tě ptám po důkazu. Teda po nějaký věci, která by svědčila, že máš pravdu. Já to toho neznaju, ale to toho jeho bizunou byl. Ale nic nevíš a myslet si můžeš, co chceš. Před cudom dokázat nemůžu, ale já... Tak vidíš. A kam teď půjdeš? Domů. A otevři ty dveře, když je tady k urušení. Snad není hned tak zle. Prosím tě, nepij tolik, to je hrozný. Ale já už to v té strašné zemi nesnesu. Znáš Petra Birčaka? Jo, viděla jsem ho. Tak dneska zabil jednoho chlapa. A proč? Proč? Protože je to zvíře. Protože je zde vlčí zem. Protože v Karpatech je ještě středověk. To je neštěstí. Teď ho ještě zavřou. A kdo pak to bude udávat? A pak ona je to taková věc, že se to nedá ani dokázat. A snad to přece bylo neštěstí. A ty si vybereš vždycky to nejhorší. Tady požírá jeden druhýho. Zvířata, židi, chlapi, páni a nakonec se tu ještě všichni zadávíme. Kdyby ses nerouhal, já bych tu byla tak šťastná. A prosím tě, kam už zase jdeš? A... S Bohem, tatínku. Bohem, s Bohem. Bohem, oh, my kind, oh, my kind. Bohem. Uvidíte, tatínku, za rok přijedete za náma. Pojďme, nemáme čas, musíme jít. Pojďme vidět, pus. Čekaj na nás. Och, mají kinko. To je Rozental. Kam jdou? Kam se stěhujou? To je. Tak mi nalej, Rozental. Nemám času. Musím se s nima rozlučit. A co by si se o ně staral? Teď můžou být rádi, že v té zatracené země. To mám pozdravu. No, to vám ko hroši stojí. Ještě by nám treba pít. No, to zprávte sobě. Tahářko, daj Bože zdorovíčko. Daj Bože zdorovíčko. Daj Bože zdorovíčko i vám. Šta uchačete do mene? Tu žádný pomoc už nejete. Ta chyza už je na mene, ta blava, to moja chyza. Bože, jak to může být? Jak to to může být? Treba bylo vašemu synovi takový douch zrobit a tylko hroši pozici. Bože, Bože. To chyza už je moja, moja! Bo ja tu kožbu činit, to je hoču tu žity. A neče veri tvoj het! Lachen Sie nicht, und diese Zeit. Ach, was, das ist so schön. Das ist so schön. Hab ich doch hier, Zigaretten.
What a shame! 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 To bude pro nich bardzo dobre i dziewczyny. Marutov. Vidíš, to byl ten šéf, který nám radil náš turista dům. Tak je. Tak mu treba, tak je. Tak je, bota, što? Petre, týždeň, minuta, zabraj se, het. Так це треба, в мухи спійти. Ну, я мух давно пійти. Дай не ум такий був. Дай Боже тобі здоров'я, щасливу тобі дорогу. Мухи давно пійти. Das ist gutes Geld. Du hast schon mal so, danke, Herrgott, was ich mich schon weit. Chwala, wo ist das? Osch, osch, ho. Ісусу Христу. Слава й навіки. Хочеш їсти? Мердер, господи, инструктор, народ!
Мрійко, чуєш? Thank you.